Михайле, ну, по-перше, дозвольте привітати вас з участю в такій виставці, а по-друге, хочу спитати, що вас, власне, сюди привело, у цю компанію? Я хотів би зустрітися зі своїми колегами, поспілкуватися з ними, висловити свої думки, почути думки інших людей. І взагалі такі зустрічі, вони роблять багато для митців і для наших глядачів. Я прочитав у вашому невеличкому резюме, що ви людина з психологічною освітою, тобто ви за освітою є психологом, і це ремінісцентно передається на ваші картини. А от як ви охоплюєте стан, як ви намагаєтесь потім все це перелити у свою творчість? Ну, от якось мені прийшло на думку, спало на думку, що є що наше життя. Життя є рух, але іноді це стабільність. От ці камінь, да, це є стабільність в нашому житті. Іноді я роблю роботи абстрактні, просто такі, ну, дуже активні плями, це рух. А от це певна стабільність. А от перехід вас із журналіста в художники. Що за цим стоїть? За цим стоїть те, що я був колись малий, ходив на гурток малювання, звичайно, гурток в школі, звичайно, в школі. Але моя робота послана дитячо дитяче малюка Болгарії. Тобто я брав участь, ну, років 10 було вже в візуальній виставці. От. І це теж вплинуло. Я не ходив ніяку художню школу, просто так, з дитинства я вмів гарно малювати. От. І це робив по життю, а потім, ще будучи журналістом, я досі певний журналіст, я це став продовжувати і брати серйозні живописи, малювання в середньому цілі. Я вчився у сценографа театру на Лівому березі Олега Гуньова. Це дуже гарний, він тільки викладач, він ще вчитель, вчить різних речей по життю. Ну що ж, побажаємо, щоб це була, як кажуть зараз модно, не остання, а крайня ваша участь в таких культурологічних заходах. Навіть не крайня. Продовжую. Перше, що мені хотілося б донести до людей, це любов та гармонія. Мені здається, що зараз, як ніколи, та й не тільки зараз, люди дуже в цьому нуждаються, і я хотіла би через свої картини донести людям любов, радість, якісь такі світлі, радісні та позитивні емоції, які їм, може, не вистачає в якомусь такому повсякденному житті. Ви знаєте, я вам скажу відкрито, це вам вдається. І оця от лінійка картин, це якийсь цикл ваш життєвий, чи якісь ваші, ну, запасники, чи ваш, може, вже архів, хоча ви дуже молода. Ні, ви знаєте, це якби правильно дуже влучно помітили, це певний цикл мого життя, це мої роки навчання в академії. Я дуже вдячна нашим викладачам, своїм друзям, що я сформувалась такою художницею, яка я вже є. І так, да, це дуже такий значний цикл мого життя, бо я тоді була дуже закохана, і це мене дуже надихало. А що ви можете сказати про саму галерею «Митець»? Наскільки для вас почесно тут виставлятися? Ви знаєте, я вважаю, що мені дуже повезло, що я відразу закінчила академію і маю таку гарну можливість тут виставити свою роботу. Особливо мені дуже приємно, що так склалися обставини. Я дуже вдячна хозяїнам цієї галереї, що мої роботи знаходяться біля робот сина мого викладача. Для мене це велика шана. Я дуже рада, що так склалося. Thank you.
Вот. Ну и, конечно, вся эта атмосфера очень завлекает своей какой-то такой, ну, особым каким-то шармом. Вот. И эта галерея очень сама по себе привлекательная, одна из таких самых интересных киевских. Вот. В прошлом году я посетила очень много галерей и, ну, побывав в разных местах, сама загорелась идеей поучаствовать в какой-нибудь из выставок. Вот. Поэтому, ну, для меня очень важно, что это все-таки произошло, и что это произошло так для меня быстро. Вот. И вам это нравится? Да, конечно. Скажите, пожалуйста, а кто является героями ваших работ? Потому что... Ну, знаете, это как собирательные образы такие. Вот, допустим, это моя подруга Настя. Моя подруга Настя выглядит не так, но это она. Я смотрю на человека и, вот, допустим, даже несмотря на лист, веду линию. Вот куда рука поведет, так и должно быть. Прекрасно. Я думаю, что это для них не обидно, а как минимум повод задуматься над самими собой. Правильно? Да. Если вы их такими увидели. Может быть. Ну что ж, пожелаем вам дальнейшего продвижения вашего творчества. Спасибо. В том числе в стенах этой великолепной галереи. Потому спасибо. Что я с ней связал свою судьбу надолго. И вам того же желаю. Спасибо. А які надії покладаєте на цю виставку? Що ви хотіли досягти, показавши свої роботи? Досягти? Я навіть не знаю. Просто хочеться показати свої роботи іншим, що я вмію, і якось знайти нові знайомства, можливо, поспілкуватися з людьми також, які малюють, може щось взяти для себе від них нового і, ну, взагалі показати своє вміння на цій виставці. У вас дуже характерна техніка, а от як ви дійшли до такого рівня, бо видно, що тут дуже багато роботи. Що спонукало, що стоїть за цими вашими гравюрами? За цими моїми гравюрами стоїть те, що я так себе заспокоюю. Коли я малюю, я відключаюсь від всього і знаходжусь тільки в своєму якомусь, ну, іншому вимірі. Ну, мені взагалі дуже подобається малювати. І чому я малюю іменно графіку? Тому що моє бачення, коли я малюю графіку, то знаходиться от в чорно-білому. І так я відпочиваю від всього кольорового, що мене оточує. Ну що ж, будемо сподіватися, що ваші картини знайдуть своїх шанувальників. Дякую вам велике. Мене звуть Клімова Ганна Анатоліївна. Я навчалась в майстерні Гуріна Василя Івановича, чим дуже пишаюсь. Він подарував незабутні роки навчання. І от виставка присвячена саме цьому періоду, який не хочеться забувати. Це було неймовірно.
Я тут знаю, є колеги ваші, які ваші однокурсники, і теж уже ми з ними поспілкувалися. А от що вас привело на цю виставку і як взагалі ви себе відчуваєте в цьому колі ваших друзів, однокурсників? Дуже комфортно, дуже не хочеться залишати, наче батьківське гніздо. Не хочеться летіти далі, але вже кличе дорога і потрібно робити якісь речі, які будуть там дивувати і навіть наших викладачів. А що вам дає участь у таких виставках? Бо я бачу, ви тут такий великий шмат території захопили. От що ви цими картинами хотіли людям сказати? Ну, мені хочеться поділитися своїм баченням світу, таким позитивним, таким пасіонізмом. Ось, наприклад, в цій роботі. Це назва її «Юність». Ми безпосередньо знаходили коней, купали їх, на них їздили, з ними дружили, і народилась така робота. А мені, як чоловікові, я скажу чесно, дуже подобається ця «ню». Я так придивився уважно, там є синтаксичний паралелізм. Це дуже схоже на вас обличчям, як мінімум. Так, я теж помітила цю схожість, і мені вона імпонує. Це не ви? Чи? Це не я, це наша натурниця. Але обличчя? Вона наче балерина. Да. В таких пуантах. Така тендітна. І мені дуже приємний був комплімент від нашого викладача Зорко. Він сказав, що я відчуваю красу як чоловік. Я з ним солідарен на 200%, бо тьфу-тьфу, скажу чесно, тут було божественне озаріння. Так треба відчувати жінку. Ви молодець. Дякую, доживемо. Наталочка, скажите, пожалуйста, насколько для вас интересно принимать участие в этой коллективной выставке? И вообще, какие она перед вами открывает перспективы? Ну, по поводу перспектив, я, конечно, не осмеливаюсь говорить, но мне очень интересно принимать участие в этой выставке, так как это вообще вторая выставка в моей жизни, и для меня это событие очень волнительно, и для меня это новые эмоции, впечатления, для меня это знакомство с художниками, знакомство с их работами. И это, ну, определенный важный этап в моей жизни, новый. А что вы пытаетесь сказать своими картинами миру, в котором мы живем? Вот что за этим стоит для вас? Это ваши эмоции, переживания, ваши какие-то внутренние чаяния, надежды? Да, конечно, и чаяния, и надежды, и эмоции. Это моя попытка сказать миру о том, насколько я люблю жизнь, насколько люблю жизнь во всех ее проявлениях, насколько люблю природу. В каждом пейзаже, моменте, в каждом дне я вижу, конечно же, сюжеты для живописи. И когда у меня есть время на это, я пытаюсь писать, надеюсь, что кому-то это понравится. Связываете свое будущее с искусством или будете это воспринимать как хобби, как отдушину? Ну, я вообще по специальности молекулярный генетик, но мне бы, конечно же, хотелось сменить профессию. Может быть, через много лет, может быть, через короткий промежуток времени, ну, конечно, я связываю свое будущее с живописью. Ну, дай Бог, чтобы все это выросло в нечто действительно творческое, креативное, чтобы это было, ну, для вас как не хобби, а как действительно отдушина для того, чтобы светить своими картинами этому миру. Вы молодец. Спасибо. Мне очень нравится. Спасибо. Спасибо большое. Oh,
Девочка, скажите, пожалуйста, вот много здесь живописных работ представлено, а вы свое внимание и свое творчество сосредоточили на иконописи. Что вам это дает и вообще каким образом именно вы здесь свой фокус держите? Прежде всего дает душевные силы. Знаете, это необычный вид деятельности, как бы вид творчества. Для меня это прежде всего духовная жизнь. Это все самое лучшее, что сконцентрировано как бы в моих работах. Все, что в моей жизни лучшего происходит, все эмоции, все это я стараюсь воплотить в своих работах, чтобы это помогало людям прежде всего. Ну и опять же, божественное начало. Все как бы непросто. Я к этому пришла, очень долго шла, вот, и выбрала именно этот вид деятельности. А лично вам он какие-то новые горизонты открывает по жизни? Вот многие люди, ну, рассматривают искусство как успокоение. Рисуя или садясь за очередную икону, вы успокаиваете себя или каким-то образом это наоборот стимулирует вас к каким-то там, ну, решению, может, каких-то жизненных проблем? Я бы не сказала, что успокаивает. Я бы сказала, что оно мне приносит какие-то, может быть, духовно новые вот ступени, понимаете? Я развиваюсь, встречаю новых людей. Вот благодаря этой выставке, надеюсь, познакомиться с новыми людьми. И опять же, люди обращаются ко мне. Если я могу чем-то помочь, написать для какой-то семьи икону, это для меня прежде всего радость. Но я думаю, что как бы Бог не прогневится, а наоборот благословит. Ну, прежде чем начинать работу, я обязательно беру благословение. Ну, пост, все как обычно вот, в этой роде деятельности. Я думаю, что как бы, для меня это новые возможности раскрыть свою душу перед людьми и, возможно, новые горизонты открыть для себя. Насколько вам интересно принимать участие в этой коллективной выставке? И вообще, что вы здесь ищете своими работами? Или кого здесь ищете? Ищу, просто участвую. Стараюсь участвовать, в принципе, во всех выставках. Ну, как бы, светиться просто. Ну, а что вы пытаетесь сказать людям своими работами? Что за этим стоит? Это ваши какие-то... Стоит какая-то, наверное, высшая сила, что ли. Ну, я просто... позволяю, даю руке работать и все. То есть я как бы исполнитель чисто в этом самом деле. То есть высшее озарение водит вашей рукой? Да, да. А почему именно из 55 или 6 даже киевских галерей вы определили свой выбор на галерею МТЭЦ? Я когда-то случайно попал на выставку здесь. Тоже была сборная выставка молодых художников современных. Вот я попал, случайно зашел вот, на открытие. Кстати, пришел на открытие, да. Вот, мне понравилось очень. Ну, здесь, ну, как-то было много людей, и как-то так хорошие были работы, и мне было интересно и понравилось, и решил тоже, ну, принять участие в выставке здесь. В дальнейшем связываете свою жизнь с искусством? Или для вас конечно, это для меня, кроме искусства в жизни, ну, как это сказать, самая жизнь – это одно сплошное искусство, я больше ничем не занимаюсь, кроме этого. Ну что ж, пожелаем вам продвижения. Благодарю. Танечка, скажите, пожалуйста, вот вроде бы скромно, лапидарно две работы, но Гурин сегодня вас тоже отметил. Что стоит за этими работами? Почему вы для себя именно вписались в этот пул, где есть 11 художников, и вы здесь, ну, тоже достойно себя представили? Конечно, на мое творчество очень повлиял Евтушенко Николай Сергеевич. Вот меня с ним познакомила Веливодская Нина Ивановна. И
она мне сказала, что лучшего живописца в Британии ты здесь ну, не найдешь. Это еще была мастерская на Андреевском спуске. Вот, и как бы мы с ним сошлись, он такой вот колоритный художник, и мне, я тоже очень люблю работать с цветом, как бы это мой дебют тоже. У меня были выставки, но они в основном были иконописные, а картины вот я выставляю как первые, можно сказать, раз. Ну, я надеюсь еще на дальнейшее сотрудничество. Шановні пані та панове, ми вітаємо вас в художній галереї «Митець» Київської організації Національної спілки художників України на відкритті виставки сучасних українських митців. І перш за все я хочу подякувати всім учасникам, а їх у нас сьогодні 11, за те, що погодилися взяти участь у цій виставці, надали свої роботи, і сьогодні ми маємо таке свято. Свято в нас сьогодні подвійне, тому що сьогодні 1 вересня, День знань. І всіх вас, всіх нас я хочу привітати з цим святом і побажати всім нам, ну, мабуть, вчитися. Вчитися життю, вчитися жити, мудрості, ну і, звісно, миру, щастя і добра. За традицією, я зараз буду представляти учасників нашої виставки. Вони будуть до мене сюди виходити, а ви їх, будь ласка, вітайте оплесками, тому що для них це дуже важливо. Важлива ваша підтримка. Всі вони хвилюються, незалежно від того, молоді вони, вперше виставляються, чи вже в них є багаторічний досвід. Всі абсолютно наші учасники хвилюються. Я побажав. Це бажання, мабуть, і не тільки молоді, а для всіх, особливо для людей мистецтва. Це бути відвертим, бути дуже такими до себе вимогливими і любить життя, справжнє життя, де ти знаходишся. Не вишукувати щось чи погане, чи щось, якийсь там, ви знаєте, бруд якийсь. Навпаки, треба у всьому цьому бачити красу. Те, чого завжди людям не вистачало, простим людям, простої краси. Ви подивіться, ці такі штучні були картинки, лебеді, там цариці. Це ж все любов людська. І художник, як ніхто, це художник, зобов'язаний іти до людей з красою, не з якимось сльозами. Хоча сам повинен хвилюватись так, як прості люди хвилюються в цьому. Але людям не вистачає краси. Краси і добра. Таким повинен бути художник.